Координаторка спостереження опори Ольга Галушка розповідає, спостерігачі зафіксували 47 білбордів з плакатами кандидатів у народні депутати та газет з інформацією про кандидатів без вихідних даних. Замовника, тираж, друкарню і відповідальних за випуск. Ці дані потрібні, щоб відстежити, за які кошти кандидати проводять свою агітаційну кампанію. Вони мають право оплачувати агітацію тільки за гроші з виборчого фонду, каже Ольга Галушка. Опори то найбільш поширеним залишається, як і попередні кампанії, це розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначення необхідних відомостей. Такі порушення стосувалися розміщення білбордів, а в окремих випадках і сетілайтів кандидатів Ігоря Юзвяка, Івана Чайківського, Юлії Мамчак, Володимира Кравця, Віталія Горби, Степана Барни, Андрія Білецького, Михайла Головка, а також політичних партій «Європейська солідарність», «Радикальна партія» Олега Ляшка, «Українська стратегія» Гройсмана. Окрім цього, в місті Чортковій було зафіксовано банер партії «Сила людей», яке також не містило необхідних відомостей. У місті Тернополі також було зафіксовано розміщення двох білбордів на будинку державної власності. Йдеться про будинок залізничника на вулиці Степана на проспекті Степана Бандери. Там було розміщено агітацію партії «Слуга народу» та кандидата Леоніда Бицюри. Це будинок залізничників у Тернополі. Кандидат у народні депутати Леонід Бицюра пояснив, що на будинку залізничників було привітання для випускників. Його розмістили до того, як він став кандидатом у депутати. За його словами, плакат мали вже зняти. Медіа-представник обласного штабу партії «Слуга народу» Наталія Цаль повідомила, що зараз з'ясовує, хто відповідальний за розміщення білборду на цій будівлі. Омбудсменка зі захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва порівнює ці порушення із порушеннями передвиборчої агітації на минулих виборах. Якщо порівняти минулу кампанію, яка фактично у нас тривала 3 місяці, за цей час судами було розглянуто 22 справи, якраз по статті 212.13, це розповсюдження друкованих засобів передвиборчої агітації без передбачених законом вихідних даних. З тих 22 справ 14 осіб було притягнуто до відповідальності, в 5 випадках було зафіксовано відсутність складу правопорушення і 3 справи було закрито по закінченню строків. Ну, це переважно випадки, коли власники рекламних конструкцій знаходилися не в Тернопільщині, переважно в Києві, і відповідно матеріали доводилось надсилати в Київ для складання протоколу. Вони повертались назад, тому в 3-місячний строк, який передбачений законом, порушників притягнути до відповідальності не вдалося, хоч вони були визнані винними. Також Ольга Мазаєва розповідає, перед цією виборчою кампанією внесли зміни до законодавства, які стосуються агітації. Заборонено, наприклад, використовувати прізвища і портрети кандидатів під час комерційної соціальної реклами, на комерційній соціальній рекламі. Раніше цієї норми також не було, і вона була дуже розмито. Відповідно, було важко притягнути відповідальних осіб до відповідальності. Є також багато інших таких норм, яких раніше чітко не було. От, скажімо, заборонена у нас агітація на транспорті. У нас чітко є норма заборона, вона на і в транспорті, заборонена агітація, розміщувати агітацію на автовокзалах, на і в автовокзалах під час оголошення там відправлення поїздів, чи там автомобілів, чи автобусів. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини.